Я Настя, ви на каналі Бігус.Інфо, і перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Там у нас нове розслідування про одного з слуг народу Олександра Дубінського. Також ви можете задонатити нашій команді, аби ми могли робити ще більше нових розслідувань. І до слова, у нас є магазин мерчу, де можна придбати, наприклад, ось таку футболочку, худі чи багато всього цікавого, і таким чином підтримати нашу команду. І знову про вибори, але не ці, а минулі. На них дуже багато обіцяли. Нічого конкретного, але дуже багато. І ми вирішили перевірити, ні, не виконання обіцянок, то це зрозуміло, а ви знаєте відповідь. Але хоча б пам'ятають нардепи, на чому вони заїжджали до Ради? Чи здатні вони хоча б відрізнити свої обіцянки від путінських? Анастасія Усенко та Максим Опанасенко знають, не здатні. Сьогодні ми запускаємо другу хвилю. Ведемо до парламенту чесних, порядних людей. Вони не йдуть заради збагачення, бо за це ми будемо саджати. Кожного кандидата ми запитували, що ти там збираєшся робити в Раді, щоб людина розуміла чітко, куди вона йде. Гідні зарплати, ні кнопкодавству, ні корупції. І, звісно, зробити всіх ще раз. Це лише крихітна частинка обіцянок, які депутати «Слуги народу» з лопати розкидали у 19-му. Нещодавно цій новій монозеленотурбованій Верховній Раді виповнився рік. За цей рік, де що тільки не відбувалося за цей рік під куполом. Турборежим і завзяття зламалися в перші ж місяці. І почався звичайний процес. Слуги поділилися на групки, пересварилися, частину депутатів вигнали, частина себе дискредитувала. Ну а когось вже взагалі встигли затримати через корупцію. Що ми всі запам'ятали? Давайте згадувати. Секс-скандал, полювання на темного лицаря, корабельна сосна, велюр Тищенка, ще багато чого пов'язаного з Тищенком, парасольку Верещук. Хто там тепер пам'ятає про якісь обіцянки і програму партії? Ми пам'ятаємо. А ще нагадали про обіцянки самим нардепам, і поцікавилися їхнім виконанням. Почали з класики. Взяли офіційну програму «Слуги народу» і окремих її мажоритарників. І пішли до самих нардепів. Але розмова або не складалася. Ви обиралися як мажоритарник. Ви пам'ятаєте свою програму перед виборами? Смотрите, я же вам уже говорил, когда вы станете журналистами, зарегистрируетесь как средство массовой информации. Дивіться, ви обіцяли запровадження базової зарплатні педагогів на рівні 3 мінімальних заробітних плат. Мы же с вами это обсуждали. Що не так Как з цим только пішло? вы зарегистрируетесь... Або ж перетворювалася на цитування завчених на трускавецьких тренінгах тез. Якщо ви порахуєте, ми працюємо в парламенті більш-менш 4 місяці. Працюємо дуже ретельно і щільно, тому що інші місяці це вже почалась пандемія, і у нас були проблеми з цим. І роботи в парламенті, ви пам'ятаєте, весь світ потерпав. І потерпає, продовжує потерпати від цієї проблеми, тому ми робимо все можливе. Щоб працювати ще найкраще. Нардепам абсолютно байдуже, яке звучить питання. Відповідь завчена і вилизана. Але тільки рік, ви правильно кажете. Давайте ми подивимося, як кажуть, циплят по осені рахують. Давайте дайте нам хоч трішки більше часу. Окей, перевіримо цю теорію. Ось програма «Єдиної Росії». Тієї самої путінської. Беремо кілька пунктів звідти, причому для більшої інтриги не про все хороше, а назви російських державних програм чи проєктів, таких як якість життя чи інвестиційний конвеєр, беремо і видаємо за обіцянки «Слуг народу». Розробити і реалізувати державну стратегію формування здорового образу життя населення, профілактики і контролю неінфекційних захворювань на період до 2025 року, а також в рамках проєкту «Якість життя». Так. Що з проєктом «Якість життя»? У нас же ж каденція продовжується. Так. Працюємо. Ви взагалі щось чули про цю держпрограму «Якість життя»? Я чув про цю програму. В чому питання? Забезпечити досягнення цільових показників держпрограми «Доступне середовище» по формуванню умов доступності
об'єктів та послуг для людей з обмеженими можливостями. Я не чув про програму «Доступне середовище». Можливо, ви як депутат щось про це можете сказати? Я можу сказати, що ще не виконано, тому що це йде мова про ЦНАПи, будь-яку інфраструктуру державну, яка має мати однакові можливості для доступу для всіх категорій населення з обмеженими чи звичайними можливостями. Ну, це видно по регіонам. Робота ведеться, на мою думку, досить повільно вона ведеться. Перейти від штучної реалізації окремих проєктів модернізації комунальної інфраструктури до запуску інвестиційного конвейеру. Це пункт в процесі. Работает рабочая группа, у меня помощник, все работает. А що таке інвестиційний конвейер в розумінні «Слуга народу»? Смотрите, это постоянное привлечение инвестиций, можно сказать, грубо поставлено на конвейер. Да, я почну зверху, якщо можна. Президент особисто спонсорував так звані «Всі няні», з яких певна секція суспільства сміялася. А от я балакав місяць тому з арабською второго. А сенсу ніякого не було, тому що він профіцитний, ще як. Я думаю, что однозначно этот пункт программы будет выполняться. Я считаю, это очень важный пункт, и однозначно этот вопрос мы будем рассматривать и задавать также вопросы к админу, почему эти вопросы движутся не так быстро, как бы нам хотелось. Ввести 5-річний мораторій на прийняття нормативно-правових актів, що збільшують адміністративне і податкове навантаження на виробників сільгосппродукції. Дуже важливий принцип, що ми відкрили ринок землі. Це найважливіша реформа, це епохальна реформа. Це якийсь комплекс мав би бути, тобто мораторій на нормативно-правові акти, які збільшують адміністративне і податкове навантаження. В Україні дуже сильно змінила ситуація в зв'язку з ковідом. Я впевнений, що це ми реалізуємо в подальшому. А як швидко це можна чекати? Ну, коли нормалізується ситуація з ковідом. Ну окей, можливо, російські програми і проекти українською звучать дуже по-слугонародівськи. Чи, можливо, з наших вуст програма єдиноросів звучить в унісон з монобільшістю. Але є речі, які сплутати неможливо. Наприклад, слово «федеральний». Бо Україна унітарна, федеральна Росія. І зараз буде такий прямо тест-тест. Додаємо слово «федеральний» і знову йдемо до нардепа. З Богом. Цитуємо вам пункт передвиборчої програми, не особисто вашої, а партії. А ви кажете, на якому етапі виконання цих пунктів? Окей, ну давайте спробуємо. Не можу про все обіцяти. Я розумію, але можливо ви трошки можливо щось знаю, да. Цитата. Перейти від штучної реалізації окремих проєктів модернізації комунальної інфраструктури до запуску федерального інвестиційного конвейеру, що заснований на використанні концесійних погоджень та інших механізмів реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Перше, що цікавить, це який процес виконання, а друге, що цікавить, це скільки часу на реалізацію взагалі. Так, ну дивіться, тут про державно-приватне партнерство зрозуміло. Це ми прийняли в турборежимі закон про концесії, але сьогодні стоїть в порядку денному відтермінування вступлення в дію окремих його частин, які стосуються функціонування електронної торгової системи, через яку цю всю історію треба проводити концесійні конкурси. Тобто закон є, процедура є. Олексій, але дивіться, така штука інвестиційний конвейер. Ну, якогось визначення конкретно. Ну так, тобто, дивіться, це просто така, знаєте, яскрава облуда, да, для визначення державно-приватного партнерства. Все, баста. Ніяких коментарів тут не буде. І висновків теж. Це просто суцільні туга, бентега, журба, безнадія і нескінчений фейспалм. І якого виконання? Яких обіцянок можна чекати від цих нардепів? Це складно, але тепер серйозно. Ось передвиборча програма «Слуг народу». Тут 16 тематичних блоків і близько сотні обіцянок. Ні, ми не будемо їх зачитувати по черзі. І не лише тому, що це займає пів ефіру. І навіть не тому, що, за даними аналітиків, програма «Слуг» з їхнім монопольним впливом на парламент за рік виконана в середньому на 10-15%. А отже, не треба бути математиком, аби зрозуміти, що з таким темпом каденції на виконання всього не вистачить. Важливо навіть не це. А те, що до обіцянок, які позначені як виконані, є питання. Це законодавчий орган державної влади, це парламент, а не маліна, де можна 5 років ховатись під куполом. Перше і основне
зняття депутатської недоторканності. Ця теза перед виборами лунала з кожної праски, і безжальний турборежим її таки опрацював. Щоправда, те, що слуги назвали зняттям недоторканності, виявилося чимось трохи іншим. Раніше, аби зняти недоторканність з депутата, голосувала Верховна Рада. Частіше, правда, не голосувала, але тепер таке право має одна людина – Генеральний прокурор. Депутати вирішили, що тільки ця людина, єдина в цілому світі, може відкрити справу проти них. Ну а коли Генеральний прокурор – екс-нардеп від монобільшості, то… Це можна назвати окреме КПК для народних депутатів. Коли Генеральний прокурор має відкрити справу, де фігурує народний депутат, це було таке рішення свідоме залишити в одній людині Генерального прокурора такий інструмент, щоб можна було вплинути, позвонити Генеральному прокурору і дати йому вказівку, якщо Генеральний прокурор буде такий слухняний. А він такий є наразі. Щодо народного депутата Юрченка, є конкретний факт. Коли попросили вже пред'явити підозру, і Генеральний прокурор, ми знаємо, публічно виступала і сказала, що вона поки не бачить підстав. І в цей же самий час народний депутат разом з його помічниками або спільниками, вони вживали заходи і знищували докази. Решта ніби виконаних обіцянок виконані десь так само, як і зняття депутатського імунітету. Ну ось дивіться. Радикальне очищення та перезавантаження прокуратури. Так звучала ще одна обіцянка «Слуги народу». І ні, йтися мало не про зміну вивіски з ГПУ на офіс прокурора, ну і не про повернення старих перевірених кадрів під виглядом нових і активних. Одною з передвиборчих обіцянок Зеленського було очищення органів прокуратури, йду набір справжніх професіоналів в прокуратурі різних рівнів. Розпочався Руслан Рябошапко, були ухвалені відповідні зміни до законодавства, в парламенті проголосували в основному «Слуги народу». Як наслідок, Рябошапка запустив процес. 1339 співробітників залишили 610. Закон проголосували, амбітний план погодили і все. Після зміни Рябошапки на Венедікту ми отримали ту поведінку, яку ми мали при Шокіні, при Махніцькому, при Луценку. Занадто мало було звільнено. Це не очищення, це просто сміх. Другий момент – це момент притягнення на адміністративні посади через підконтрольну комісію потрібних для себе людей, переважна більшість з яких не має жодної позитивної репутації. Ну і третій момент, скажімо, якорні або red flags серед тих кримінальних проваджень, які є визначальними. Коли вже Живаго повертається, в нього все окей, коли ми бачимо, як затягується справа по Каті Гандзюк, коли ми бачимо пряму політичну вказівку по Сергію Стерненку. Ну і вишенька – перезавантажити Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Саме так звучав ще один з пунктів програми «Слуг». ВККС або ж просто комісія – це свого роду суддівські екзаменатори, які оцінюють весь суддівський корпус. Закон, що передбачав її перезавантаження, проголосували восени 19-го. За ним право формувати ВККС віддали ще одному з суддівських органів – Вищій раді правосуддя або ж ВРП. Але саму ВРП ніхто не перезавантажив. Більше того, президент Зеленський туди ще й ввів ряд дуже сумнівних членів. І вже тоді громадськість сказала, Вища рада правосуддя просто все заблокує. Підсумку так і вийшло. Вона заблокувала все, Вища кваліфікаційна комісія не сформована, саму Вищу раду правосуддя ніхто не перевіряв, не чистив. Більше того, вони зробили все для того, щоб цей закон був визнаний неконституційним. На даний момент судова реформа взагалі заблокована начисто. Вищої кваліфікаційної комісії в принципі нема, тому що стару ліквідували, нової не набрали. Вища рада правосуддя залишилась та сама, і плюс вона отримала і відчула ще більшу силу. Тому і цю виконану обіцянку вважати таки виконаною, м'яко кажучи, складно. Можна продовжувати, довго продовжувати. Бо в тій майже сотні інших обіцянок, які слуги надавали перед виборами, забезпечити реальну незалежність антикорупційних органів, впровадити невідворотність покарання працівників поліції, СБУ і прокуратури за перевищення службових повноважень, або ж створити підтримку української мови. Тобто речі прямо протилежні тому, що відбувається рік по тому і в реальності, а не на папері. Висновок? Окей, висновок. Осінь 20-го. До чергових вже місцевих виборів залишилося менше місяця. І здається, що монобільшість якісь висновки таки зробила. Бо замість гучних і конкретних обіцянок на бордах чи в соцмережах, як це було у 19-му, тепер Київ – це ти чи пані мер. Хороший хід, не даючи обіцянок, не виконувати їх буде ще простіше.